запрошення. Я хочу сказати, що основні претензії в нас до Зиновія Богдановича не політичні, а екологічні. В районі другий рік не виконується соціально-економічна програма. Не виконаний бюджет за 13 років. Не приділяється належна увага дотриманню законності в районі. Неконтрольовано масово вирізуються ліси. Діють підпільні програми. Пройшло рейдерське захоплення Суманського радгоспу. Створюється політичний тиск на директорів радгоспу. Створюється політичний тиск на директорів шкіл. Безпідставне звільнення директора Кірсівської гімназії, директорів Суманської школи та села Пальчин. Необґрунтована догана директору школи села Омин. Перевірка політичної приналежності держслужбовців. Назначення на всі керівні посади членів партії регіонів. Незаконне втручання у виборчий процес Хорлопівського сільського голови. Агітував за кандидата від партії регіонів. Приїжджав в село і казав, говоріть виборцям, що якщо вас виберуть, я проведу 2 кілометри дороги, зовнішнього освітлення і виплатять кошти на акти, значить, земельні акти, які ще не виведуть. Свідок сам це чув. Є тут Хорлопівський голова? Прошу, є? Прошу, встань. Я почекаю. Розмирало тримати мною. Жодної ініціативи з покращення екологічної ситуації. Жодної ініціативи з покращення екологічної ситуації в районі. А саме основне, що ігнорує звернення депутатів, є по тому, що він є членом і на. І гордиться тим, що він членом партії регіонів. Громада просить, депутати просять, залиште цю злочинку і ви будете працювати. Ні, для нього інтереси мафіозної структури дорожчі, ніж... От я прошу всіх депутатів проголосувати за відставку. Немає? Немає? Сідайте.